Ініціативу Олега Таїбова вже широко підтримують українці. Мабуть, вже кожен смілянин знає, що цей наш земляк у своїй майстерні виготовляє дрони камікадзе. Тож із завзяттям взявся і за замовлення юних колядників. Ініціативу своїх дітей підтримали і дорослі. В результаті для захисників є плюс 4 дрони. Мені дуже приємно сьогодні бачити перед собою наших дітей, які згуртувалися, які вирішили свої новорічні подарунки, можливо, там день народження подарунки, преобразувати в FPV-дрони і передати для нашої 128-ї бригади, де служать і служили наші сміляни. Тому я щиро дякую нашим дітям за таку позицію, за підтримку ЗСУ. Дякую Давіду, дякую Тимофію, дякую Даніїлу і маленькій Соломійці, які скоординувалися. 3 дрони виготовив Олег для них і 4-й, ну, вже я. Оскільки я координатор був цього процесу, то 4-й дрон від мене. 4 дрони сьогодні вирішать по новій пошті для 128-ї бригади. Тому щиро дякую за таку вашу позицію, хлопчики і дівчинка. Соломійка, дякую тобі. Так тримати. Я думаю, цей процес у нас буде не останній. Я думаю, що всі діти максимально долучаються для збору коштів для Збройних сил України, для Сил оборони. Оскільки у нас в Смілі стартував такий проект по виготовленню дронів, спільний проект, я думаю, що щомісячно ми будемо його далі втілювати в життя. 128-ма бригада обрана не випадково. Ці бійці завдяки дронам камікадзе помстяться за смерть їх побратима і нашого земляка-героя Віталія Ворону. Так сталося в нашому житті, що та війна, яку ми називали АТО, переросла в широкомасштабну війну, і російський окупант рухається по українській землі всі далі. Але щоб зупинити ворога, потрібно на сьогоднішній день дуже багато зброї, і в тому числі дрони. От. Я причетний до цих дронів як помічник основного мастера. От. І у мене було таке прохання до Олега і до всіх спонсорів цих дронів відправити 128-му бригаду, де проходив службу, але загинув мій випускник, учень, випускник 2012 року Віталік Ворона. Він загинув 19 грудня 2022 року. Він дуже любив історію. Він завжди був рядом зі мною. Ну, і як вчитель звертаюсь до вас. Дякую вам, друзі. І хочу дати кожному слово, що ви можете сказати з приводу дронів. І що би ви хотіли зробити так, щоб оту русню знищити як можна швидше? Я це роблю на благо Україні, щоб Україна більш процвітала і наш народ був вільний. І держава була вільна. Так. Я взяв гроші, мені дарували на день народження. Я колядував, щедрував і назбирав на дрон гроші. І тому вони полетять туди, куди треба. Не? І вирішив для ЗСУ купити дрони. А як інших залучив? Своїм прикладом. Залучив своїх інших. Я дякую. Це ініціатором був Тимофій. Він хочу подякувати йому, тому що він був ініціатором цієї акції. Перше, його була ідея виготовити дрон для підтримки Збройних сил України, а хлопці вже послідували його прикладу разом з Соломійкою і вирішили долучитися до такої акції, щоб не один тільки дрон, а вже декілька дронів передати. Тому кожного з них є свої кишенькові якісь гроші, які вони наекономили, бо ці втілили в реалізацію цього прекрасного проєкту. Самі воїни виконують свою роботу у містах України, де нині дуже гаряче. Тож приїхати забрати обладнання, подякувати свідомим юним українцям не можуть. Родина Таїбових власними силами доправить FPV-дрони у 128-му бригаду.